Вони вміють не лише швидко приймати замовлення, готувати та розносити страви. Як показали змагання з легкоатлетичного кросу, що входили до програми обласної спартакіади, майбутні працівники ресторанного господарства справні й у бігу. До слова, відстань у 500 метрів першою здолала майбутній кухар-офіціант Інна з Понінки-Полонського району. На фініші дівчина поділилася секретом успіху. Ноги довгі. Нравиться займатися спортом. У наступному забігу виграла Богдана з Томашівки Дунаєвецького району. Дівчина опановує ту саму професію, що й попередня чемпіонка. Аби фінішувати першою, вона навіть виробила власну стратегію. Посередині спочатку, кінці вже вперед. За схожим принципом бігла й майбутній бармен Аліна. Дівчина навчається в 9-му училищі, що у Видаві Волочиського району. Просто треба спочатку сильно не бігти, а розподілятись помірно. Головне на фініші прибавити трошки скорості. А от майбутній тракторист-механізатор Богдан тільки готується до кросу. Я приїхав, бо мені це подобається, і я хочу виграти цей змагання. Разом з легкоатлетичним забігом до програми обласної спартакіади входили змагання з футболу та волейболу. Команди для участі в спортивному заході представили 34 професійно-технічні навчальні заклади Хмельниччини. Кожен навчальний заклад представляє свої команди кращих спортсменів. До цього відбулися у нас зональні змагання з ігрових видів спорту, з футзалу і волейболу. А сьогодні вирішується якраз доля переможця та призерів нашої спартакіади. 20 кращих команд – це вже переможці зональних змагань. Ті, які вибороли місця серед 2-3 команд і зайняли призові місця, сьогодні приїхали до нас, місто Хмельницький, на заключний етап спортивних змагань. Переможця визначатимуть у кожному з 3 видів змагань. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.